Нами на прямому зв'язку Наталія Гуменюк, начальниця об'єднаного координаційного прес-центру Сил оборони Півдня України, капітан першого рангу. Пані Наталія, дякуємо за службу, дякуємо силам ППО і вітаємо вас з новим днем. Слава Україні, вітаю вас. І героям слава. Давайте аналізувати цю ніч. Ми зараз зачитали повідомлення від Сергія Лисака. Виникає питання, чому Дніпро? Ну, який саме напрямок обирає ворог, то знає тільки ворог. Ми можемо аналізувати, робити висновки і передбачати те, що вважаємо адекватним. Не завжди це співпадає з тим, що дійсно у ворога на умі. Але все ж таки розуміємо, що будуть атакувати і намагатися виснажувати конкретні напрямки протиповітряної оборони. Зокрема, зосередившись на цьому напрямку, виміряють, з яких боків може бути захищений, а може бути пропущений безпосередньо конкретний удар. І враховуючи, що застосовується різна зброя, це ще раз підкреслює, що ворогу не дає спокою наша протиповітряна оборона. Тут хотілося б розпитати вас про ситуацію в цілому на півдні в Криму, тому що ну, з різних регіонів напередодні нашого наступу все ж таки різні повідомлення, що десь, скажімо так, на Донеччині, Луганщині готуються до якихось наступальних дій, Запорізька область, там Херсонщина більше окопується і обороняється, а от в Криму, зокрема, готуються до втечі. І от ви зазначали і закликали, знову ж таки, щоб росіяни, колаборанти, росіяни якомога швидше залишили півострів, тому що потім буде пізніше. І говорили, що вивчають зараз вони карти відходу. А якщо раніше завезли до Кримського півострову з зав'язаними очима, тобто вони не розуміють, що у них є лише один вихід, це через Кримський міст, чи є ще інші варіанти якісь? Вони наразі вишукують різні варіанти, і, зокрема, те, що почали таку підготовку заздалегідь, дуже заздалегідь, тому що вже зараз ми спостерігаємо конкретні рухи, конкретну концентрацію автівок і людей на напрямках головних. Але поступово-поступово в них відбувається і усвідомлення, і рух в відповідному напрямку. Те, що вони намагаються зараз повивозити все те, що їх пов'язувало всі ці роки, це, по-перше, сліди їх злочинів. Ми говоримо зараз про окупаційну владу, зокрема. По-друге, це розуміння того, що дійсно за всі ці роки доведеться відповідати за всю свою діяльність. І по-третє, це ідеологія, тому що не всі, хто дійсно на сьогодні перебуває в Криму, вважають, що Крим анексований, вважають, що Крим під окупацією, тому саме їм і потрібний ось цей вихід. Те, що вони намагаються виїжджати через класичний спосіб оспіваний Кримський міст, зрозуміло. Але це об'єкт дуже небезпечний і певною мірою сакральний для самих росіян. Тому вони дійсно усвідомлюючи його нестійкість і вже таку, ну, зовсім не українську, таку не незламність, вони розуміють, що треба шукати і об'їзні шляхи. Тому використовують всі варіанти, які на даному етапі для них доступні. Відповідно, кожен і до свого статку. Скажіть, будь ласка, пані Наталія, хотіла запитати вас про Нову Каховку, зокрема, що відбувається там, зокрема, ситуація з шлюзами, і про переправу, яку засипали росіяни між островом Джерелгач та окупованою Херсонщиною. Тобто, в першу чергу, це які наслідки матиме для нас? Це, в першу чергу, екоцид. Ми будемо втрачати рідкісні види тварин, які, зокрема, ще. Хоча це сам по собі вже страшний наслідок, і в формулі миру своєму президент про це говорить. Дійсно, вони намагаються всіма силами шкодити нам навіть на такому напрямку, навіть на природному напрямку. І те, що вони використовують для себе наші багатства як варвари, це нам зрозуміло, в принципі. Дуже шкода, що потерпають якраз і природні багатства, і, скоріш за все, заповідна зона буде перетворена на полігон. Це, ну, найболючіше, що може бути зараз, але
ми маємо усвідомлювати, що поки триває війна, вони будуть це використовувати, вони грають не тільки на безпосередньо фізичному впливі, вони тиснуть на нас психологічно, знаючи, яка висока емпатія у українців і як вони переймаються за всі регіони, вони це усвідомлюють. А що це за історія з підселенням росіян, російських військових до будинків, але не просто в порожні будинки заселяються, а безпосередньо от з намірами заселитися в ті, де ж проживають люди, українці, відтак. Для чого це робиться? Усвідомлюючи, що ми працюємо точково, конкретно обираючи суто військові цілі, навіть там, де військові окупаційних військ виселяють людей і облаштовують свої гарнізони, вони зараз для себе взяли манеру живого щита багатошарового. Тобто перші, другі поверхи багатоповерхівок заселяються військовими, решту вони насильницьки заселяють цивільним населенням для того, щоб не бути ураженими з повітря, для того, щоб не бути виявленими як точка розташування військ. Тобто це класичний приклад, так само вони поводились і на правобережній Херсонщині, їх тактика дій фактично не міняється, вони підступно ховаються за цивільним населенням. Пані Наталія, і ще вкотре хочеться актуалізувати інформацію щодо різного типу ракети, шахеди летіли вночі безпосередньо по Дніпру. Ми з вами не раз про це говорили. Це через те, що брак відповідного типу ракет «Ха» у них, тому вони міксують постійно. Тобто тактика ворога, як вона міняється, які причини для цього? По-перше, це розсередження зусиль нашої протиповітряної оборони. Вона теж не одноманітна, вона різноманітна. Ви знаєте всі, що працюють і мобільні вогневі групи, зокрема по шахедах. По-друге, ворог зараз вбачає для себе і таку підступну ланку, на якій грає в своїх пабліках, зокрема, це вже як результат роботи протиповітряної оборони, коли уламки збитого впадаючи на мирні будинки, спричиняють пожежу, спричиняють травмування або навіть смерть людей. І таким чином ворог намагається переналаштувати населення України проти своїх же ж сил оборони. Типу того, що робота не така вже і результативна, якщо від цього страждають мирні мешканці. Але ми дякуємо людям за те, що вони розуміють, що треба дійсно переходити в укриття в будь-якому випадку, навіть коли ви дуже-дуже вірите в сили оборони, в сили ППО. Дякуємо вам, Наталія Гуменюк, начальниця об'єднаного координаційного прес-центру Сил оборони Півдня України, капітан першого рангу, була з нами на прямому зв'язку.